Ставилося завдання вивчити оперативність реакції на військових об'єктах груп швидкого реагування, а в умовах цивільних об'єктів – злагодженість та оперативність суб'єктів антитерористичної діяльності. Навчання тривалі, багатоетапні. Вони тривають десь у більшій чи меншій мірі публічно, тому що завдання не публічне, звичайно. Ми перевіряємо у онлайн-режимі, наскільки вразливі, важливі для держави об'єкти.